Усім доброго здоров'я і укотре наголошую, що це телевікторина «Рідна Україна» – місце, де реально на телеканалі «Лот» люди підносять воду, щоб заряджати позитивом. Так, ми тепер щопонеділка по два випуски. Другий випуск стартує просто зараз, мене звати Олександр Шелест. Найголовніше, що ви маєте знати, щоб до нас потрапити жодним чином не потрібно багато зусиль докладати. Потрібно телефонувати 050-210-8898. То живий ефір. Ви потрапляєте, обираєте фішку, відповідаєте на запитання, а потім отримуєте подарунок і передаєте, як переможець, усім свої вітання-привітання. Бажано, щоб то, звичайно, були рідні люди, адже бо назва нашої програми така не випадково. Адже бо кожна рідна людина, вона завжди серцем зі своєю ріднею і дуже хоче від них, цих рідних людей, почути собі привітання і теплі слова. Тому використовуйте цю нагоду просто зараз. Ми продовжуємо. Рухаємося далі. До речі, про подарунки. В них є свої особливості географічні. Телефонуєте ви із Сєвєродонецька, підете в кіно до кінотеатру «Современник». На будь-який сеанс вам відкриті двері. І дорога відкривається дуже і дуже стелиться класними такими пасмами, як волосся дівоче. І ви йдете м'якесенько, і потрапляєте туди, куди ви хочете. Що я маю на увазі? На будь-який сеанс можете потрапити і радо запросити іще когось. Ви, як переможець, маєте право піти удвох із кимось, тому що запрошення на дві персони на будь-який сеанс, коли вам тільки завгодно і зручно, або дочекавшися тієї дати виходу найсвіжішого кіно. У кінотеатрі «Современник», до речі, воно таке найсвіжіше. Якщо ж ви телефонуєте за меж Сєвєродонецька, отримуєте поштою книжки. Адже бо книжки поштою нам дозволяє доправляти і робити вас до себе ближчим. «Укрпошта» – головна пошта країни. Луганська дирекція цієї організації нам дозволяє просто таки впритул до вас наблизитися, і через листонож ви отримуєте конверти щастя із українськими книжками, що от у понеділок виграли, а до завершення тижня отримали зручно, швидко і не так, як раніше, тому що все тепер по-новому в «Укрпошті». Сучасні сервіси, до речі, які, зайдіть, завітайте до найближчого відділення і поцікавтеся, будете приємно вражені. Це 100%, це просто точно. Тому, шановні друзі, користайтеся українським навіть поштою. «Укрпоштою» із рідною Україною. Не забувайте про нас, що ми з вами українські книжки читаємо за їх допомогою. Ну а якщо ви телефонуєте за меж оцих тимчасових, але все таки ж меж Луганської області, неприродних таких меж, що лінією розмежування звуться, ви так само отримуєте подарунок. Так, не доправимо вам книжку українську. Жодним чином не зможемо ми вам в якийсь спосіб зробити вам таке дозвілля, щоб ви пішли до українського кінотеатру у кіно. Але ми вам можемо поповнити мобільний рахунок. І ви будете спілкуватися довше, адже ви у спілкуванні наша єдність. І жодні часи оце спілкування, ну, просто таки не пропадуть дарма, адже бо кожне слово, що ми одне одному говоримо, воно, звичайно ж, про приємне. Воно про мир і про щастя, і злагоду, і єднання. І про те, що Україна у нас одна рідна. До речі, хтось зателефонував. Доброго вечора, здравствуйте. Добрий вечір. Як вас звати? Хто ви звідки? Любов Рубіжне. Рубіжанська любов зателефонувала, і давайте таким от люблячим чином оберемо фішку. 1, 2 чи 3? 1. Хай буде одиничка. Що там? Слово, пісня, світлина. Комп'ютер, покажи, що під тією одиничкою, і комп'ютер залюбки це робить. У вас буде запитання слово, відповідаєте правильно, отримуєте ось такі непогані сторінки історії української безцензури, князі і гетьмани усієї Русі. Через шаблю маємо право. Про злети і падіння козацької держави можете прочитати. Непогана серія, та вона так і зветься, історія безцензури. Отримайте собі цю книжку. Ми обов'язково вам її доправимо, якщо відповісте правильно на запитання. До речі, увага на екран, воно з'явилося.
Що означає слово пасіювати? Варіанти відповіді. Гучно сміятися, гніватися, випасати худобу або сіяти просо. Отаке запитання. Да. Любове. Так. А ви як гадаєте? От пасіювати – це що? Так, будемо думати. Пасіювати. Так. Пасіювати. Може ці... Сіяти просто. Ні. Це не сіяти щось. Пасіювати, це ж не сіяти просто. А пасіювати. Ну, може гніватися. Тобто не випасати худобу? Ні, не випасати худобу. І не гучно сміятися? Ні, і не гучно сміятися. Ваш варіант? Не просто, а гніватися. Гніватися, хай буде, бо це правильний варіант. Гніватися, пасіювати, я вас вітаю. Вам вдалося перемогти Любове, хоча що ви, Любове, можете знати про гнів? А от те, що він інколи може змусити людину пасіювати. Я вас красно вітаю з перемогою. Ця книжка, погляньте на неї, вона дуже скоро буде у вас вдома у Рубіжному, тому що дуже швидко дійде українською поштою, головною поштою України. А от просто зараз, ну, воно ж згодом дійде, а зараз вам потрібно так само якусь преференцію. У нас є така привітання від вас. Прошемо. Передаю привіт своїм родним, внучечке, дочечке і зятю. Значить, вашій програмі. І ще хочу побажати Україні міра і процвітання. Нехай щасливиться нам усім. Красно дякуємо, пані Любова, за те, що ось такі теплі слова і на адресу рідні, і на адресу всієї української родини ви надіслали після своєї перемоги. Чекайте на таку чудову бандероль. Ми, шановні пандерпанове, будемо змушувати вас боротися за такі чарівні, чудові бандеролі, або за можливості відвідати кіно, або якщо ви телефонуєте з того боку лінії розмежування, де ми не є і не можемо вам українською поштою доправити книжку, то ми подаруємо вам код мобільного поповнення. Поповнення мобільного. СМС-кою скинемо, і ви можете поповнити або собі, або комусь з рідних і близьких, і бути на зв'язку, спілкуватися. Про рідну Україну обов'язково розкажіть усім тим, хто іще сумнівається, телефонувати, не телефонувати. Телефонуйте, друзі, 050-210-08-98. Гра триває. Рухаємося далі. Набере обертів наша програма, і ми щопонеділка у живому ефірі. І це наш день і наш час. Він дещо змінений у новому сезоні, але поза як має собі багато і багато плюсів. До речі, один із них – це те, що саме із позитиву, розпочавши робочий тиждень, можна його також весело провести. А можна іще у плюс додати те, що от спочатку тижня виграли собі книжку, а вона до кінця тижня і прийшла у відділення поштового зв'язку. Все дуже-дуже мобільно і стандартно і сучасно. І хтось, до речі, на зв'язку може у цьому переконатися. Доброго вечора! Здрастуйте! Здрастуйте! Як вас звати? Володимир. Звідки телефонуєте, пане Володимире? Рубіжне. Пане Володимире, давайте спробуємо виграти ту вікторину «Рідна Україна». Оберіть, будь ласка, фішку з трьох. Один, два чи три? Два. Хай буде. Що під двійкою? Слово, пісня, світлина. Комп'ютер має обрати один. Винятково один. Для вас варіант буде запитання слово. Виграйте
собі книжку після правильної відповіді «Русь після Русі» між короною і булавою. Серія «Історія без цензури» – класна історична книжка. Будете собі її мати. Обов'язково прочитайте. І, звичайно ж, здобудьте просто зараз її. Запитання з'являється, вам ось що потрібно. Ось яке запитання. От яке запитання вам потрібно подолати. Що таке, Володимире? Пуцвірінок! Пуцвірінок. Що це? А варіантів немає, так? А варіантів немає, тому що це таке миле слово. Аж ховайся в жито. Пуцвірінок. Хто це? Що це? Тобто це предмет? Ні. Предмет? Вірінок. Ви ніколи не чули того слова? Та ні, таке слово не чув. Дивно, воно доволі розповсюджене саме у нас, так само у нас. На нашій місцевості. Тобто це хтось, Хтось, щось, хтось. Не людина, а якась істота, так? Істота. Істота, так? Пуцвірінок. А ви от сьогодні працювали, мабуть, чи ні? Так, сьогодні працювали. Прийшли з роботи додому, правда ж, бо? Що? Прийшли з роботи додому. Так, прийшов додому. Вас зустріли ж, правда, вдома? Так, зустріли. Борщу налили. Так. Ви попоїли. Поїли. А потім пішли до телевізора. Так. Вас хтось, оточив, правда, чи ні? Чи ніхто не оточив? Так, оточили. Хто? Домашні всі оточили. Домашні. Скільки у вас домашніх? Багато. А які вони, пане Володимире, оці домашні? Це, мабуть, хлопець, так? Маленький хлопчик. Пуцвірінок. Маленький хлопчик? Дитина, так? Хлопець. Якщо це пуцвірінок. Це може бути не хлопець, це просто дитинка. Ви виграли, зараховую вам перемогу. Так, пуцвірінок. Маленька дитинка. А ще так називають пташеня. Дитинку або пташеня. Ось так українською називають пуцвірінок. Ах, ти ж кажуть пуцвірінок. А він щось там намагається вимовити, якщо це дитинча, якщо це немовлята. Або так, відповідним чином, навесні. Дуже і дуже чути пуцвірінків, котрі кричать, кличуть матусю, щоб вона у клюві, у дзьобі щось принесла, знаєте, там, смачненького поживного. Ви виграли! Я вас вітаю, ця книжка ваша, і вона поїде до вас пошвою. Ви раді чи ні? Раді чи ні? Дякую, радий. Давайте радістю ділитися, передавайте вітання і привітання. Привіт вам. Передаю, по-перше. І тьоті Валі з Старобільського району, село Бондарево. Теж передаю. І нехай щасливиться вам, вашим пуцвірінкам, усім, хто пуцвірінки постарші і вищі за зростом. Усіх гараздів вам, дорубіжного від телевікторини «Рідна Україна». Шановні пані та панове, ми продовжуємо нашу гру 050-210-8-98. Хочете собі мати можливість передати привітання? Вигравайте. Але спочатку потрібно тут дзвонитися. Робіть це просто зараз, бо ми продовжуємо.
Телевікторина «Рідна Україна» – місце, що гуртує усю рідню. Усіх просто вимушено має скликати до телевізорів, так і робить, щоб кожен почув собі привіт від переможця чергового. Можливо, потенційний переможець, та неможливо, точно потенційний переможець телевікторина «Рідна Україна» зараз на зв'язку. Доброго вечора, здрастуйте. Добрий вечір. Як вас звати? Хто ви звідки? Це Дмитро з Кіровська. Дмитро із Кіровська, так? Так. Так, пане Дмитро, давайте зіграємо в телевікторину «Рідна Україна». Обирайте собі фішку. Один, два чи три? Два. Хай буде. Фішка 2 обирає гравець із Кіровська і отримує собі запитання від нашого комп'ютера, з нашої бази. Дістається запитання «Світлина». Відповідаєте правильно на це запитання, отримуєте поповнення мобільного рахунку, тому що телефонуєте із Кіровська і, як би ви не хотіли, але не можемо вам доправити українською поштою українську книжку. Хіба що можемо підійти до лінії розмежування і жбурнути, адже бо дуже-дуже близько Кіровськ до лінії розмежування, але дуже сильна людина потрібна, щоб долетіло. Не будемо ризикувати, книжки все ж таки українськомовні класні, краще спілкування вам трішки подаруємо. Ну, а просто зараз до запитання. Увага на екран. Пане Дмитро, на світлині зараз гора. Гора українських Карпат, що зветься Піп Іван Чорногірський. Або Чорна гора називають, або просто називають Піп Іван. Увага, запитання. Яка це вершина України? Друга, третя, четверта чи п'ята? Піп Іван. Дмитро. Так, ну найвище це говерла, а це, мабуть, друга. Друга, ви вважаєте? Ну, говерла 2061 метр заввишки. Ні, мабуть, не друга. Я можу вам підказати і сказати, що ця гора 2028, здається, 2028 метрів. Третя. Тож, ваша відповідь? Дмитро? Так, ну, нехай третя буде. Нехай буде, вона і є третя. Вітаю вас! Третя! Ви перемогли, так і є, це третя гора. І так, друга вершина України. Так само із Чорногірська, скажімо так, вершина українських Карпат. Зветься вона Бребенескул. Бребенескул. Вона 2032 метри. А от 28, 5 метрів буквально різниця, і вже третя Піп Іван. Ви молодець, я вас вітаю, ви отримуєте від нашої програми подарунок, смс-повідомлення з цим подарунком і з кодом поповнення після завершення нашої програми прийде на ваш мобільний. Можете або самі скористатися, або комусь віддати і спілкуватися досхочу. Ну а просто зараз передавайте привіти, привітання із Кіровська. Прошу. Я хотів би передати привіт всім кіровчанам, а також всім співробітникам вашого телеканалу «Лодка», побажати вам творчої наснаги. І вам так само усіх гаразів, пане Дмитро. Дякуємо, що в ефірі рідної України висловили і нам, усім колузьому колективу, теплі слова, і усім кіровчанам передали привітання. І нехай там тепер зараз правильно зветься Голубівка, так? Але все одно, кіровчани, вам привіт від рідної України. Дивіться нас і обов'язково грайте, телефонуйте, перемагайте. Як приємно чути українську мову із Кіровська, від глядача з Кіровська. 050-210-0898. Нам, в принципі, вас будь-якою мовою приємно чути, тому що ми тут збираємося довкола гри, довкола веселощів і радощів на початку робочого тижня. Я Олександр Шелест, закликаю грати і перемагати. Давайте, зробімо це просто зараз. Поїхали далі.
Вікторина, рідна Україна, радо приймає людину, що зараз на зв'язку. Доброго вечора! Здрастуйте! Добрий вечір! Як вас звати? Хто ви звідки? Володимир Второй з Рубежного. Володимир Другий? Ну, один Володимир вже був, виходить, я Второй Володимир. Я вже тут раптом про себе, там, щоб ніхто не чув, співаю «Боже, царя храні». Ось такі у вас стосунки із нашими телеглядачами одне з одним. Володимир Другий. Ну, принагідно, вельмишановно, вітаю вас у нашому ефірі. Давайте спробуємо зіграти телевікторину «Рідна Україна». Оберіть, будь ласка, фішку, пане Володимире. Один, два чи три? Один. Хай буде один. Що під одиницею? Слово, пісня, світлина. За мить комп'ютер вам продемонструє. У вас буде запитання. Слово. Відповідайте правильно. Отримуйте подарунок. Який? Та ось такий. Тіні згаданих предків. Від склавинів до русинів. Прадавня Україна і Русь та її походження будете собі мати. Прочитайте обов'язково. А потім, коли там хтось там на щось зазіхає, обов'язково матимете аргументи. Цікава, до речі, серія із історії без цензури. Можете собі мати такий примірник такої книжки. Ну, а тепер до запитання. Ця загадка, а не запитання, вона дуже просто. Дитяча загадка вам дісталася, от як класно все ж таки, коли обираєш правильну фішку. Кругле, як м'яч. Хвіст має, а за нього не піднімеш. Що це? Да. Дитяча українська загадка. Все дуже просто. Кругле, як м'яч. Хвіст має. А за нього не піднімеш. Ну, от я так по логіці думаю, якщо клубок ніток з хвостиком, то його не підніме за хвостик. Слухайте, пане Володимире, а правда ж, бо от з віком стає дедалі важче розуміти дитячі загадки? Ну так, да, вообще саме сложне, це дитячі загадки. І починаєш вмикати усі звивини головного мозку, починаєш думати, логіку вмикати. Але вам вдалося відповісти правильно. Вітаю вас, клубок! Так і є, це клубок! Клубок ниток, ви молодець! Я вас красно вітаю з перемогою, Володимир, хоча й другий, але переможець! Ви отримали ось цю книжку «Тіні згаданих предків». Прочитайте про Русь, про прадавню Україну, а просто зараз можете привіти передати на увесь широчезний загал, що нас чує і бачить зараз. Передаю привіт всій своїй родині. Дочери, внучки, зятю, жені. І особливо хотілося, щоб наша рідна Україна стала мирною, щасливою. Було мир і согласие. Звучить як тост, але понеділок, завтра на роботу. Красно дякуємо, Володимире, за цю перемогу і теплі, добрі слова, але, ну, по-справжньому хотілося б, хотіти не лише потрібно ще щось для того зробити, і ви, шановні пані Тапнове, це можете робити щоразу і повсякчас, передаючи вітання своїм близьким, своїм людям улюбленим, своїм людям дорогим, передаючи вітання з екрану телевізора, граючи і перемагаючи телевікторину «Рідна Україна». У вас є така змога, що понеділка о 17:30 ми стартуємо і маємо два випуски цілих у живому ефірі. Розпочніть свій робочий тиждень із такої неймовірно приємної, класної речі, як перемога в нашій програмі. Усі ті, хто отримав сьогодні перемогу, чекайте на чарівну бандероль. Усі ті, хто
ну, не дійде до кого ця бандероль, чекайте на чарівну смс-ку, вона дуже скоро прийде із кодом поповнення, і всі ми чекаємо на повернення телевікторини «Рідна Україна». Ми будемо обов'язково на телеканалі «Лот». Я Олександр Шелест, нікуди не діваюся і не прощаюся, а лише наголошую на тому, що Україна в нас дуже і дуже рідна, і любити її потрібно за це. Принаймні за це. Побачимось обов'язково на нашому каналі, і усіх гараздів вам зичу. Бувайте!